попав. На плече. Давай, хлопці, давай, з першої хвилини. Забуваєшся? Не знаю, був бар. Я не знаю. Може, тоже як вийде. Давай, давай. Так, коли. Заморозити, ні, зараз тут не буде. Коли вижу, не держу. Я на лавочці сижу. В цей момент, коли не заходить. Бог. Вора, вище, вора! Подавай! Дай! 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 Вече! Дихану! Куда? Куда? Кто? Дай, дай, поеще, варя! Дай, бро, дай, бро! Я вам вдом раду. Дякую. Ти тобі, будь ласка. Все кому шо, да? Єня, скажи, після ігри обов'язково підхату. Завезу. Маріан біжи туди в нього. Дима, Дима, та не стої, стоми б'ю. Давай, Вас важкий, а у вас.
розвивати, знаєш? Стукайся всередині зі стіною. Дасть мені стіночку. Просто! Вода на підборі, алло! Просто! Вася, мушки, вася! Вася, Діма! Грай з повітря. Хорош, хорош! Хорош! Хлопці, підбори! До 20-го! Паня, пана тобі! Давай, свіжі, включай, полюбим! Дай попроси там. Вихан! Стой, йде! Да, да, да. Пізбі! Маріан, туди обличчя до воріт грай. Де Ганку? Хто бореться? Хто бореться? Я даєте приймати. Ззаді. Ззаді. Дай орку! Орку не біжу. Що ти бреш? Карточку давай! Що там, замороз, Тарас?
Так дуже широко зараз там. Давай, грай. Горизонтально.
капітан команди. Не грай! Оп! Оп! Фаро! Ілля! Ти на полі. Давай, дай. Попроси, Міш, не тільки ширина. Задні, задні! Грай! Максим! А, не заморозиш. Це їхній? Подякай. Ні, в них є отам. Є доктор? Є отам стоїть. Андрій. Дай! Грай там ніж не було. Що він, як це лежить? Ян, давай. Здорово, Діма. Діма, йди щось поможи, Дім. Не дубай, дай поможи. Діма, йди ось, Дім. Давай! А туди підходьте ближче, підбори зараз треба виграти. Що ви шириною устроїли? Стріляй, іди! Міша, візьми на себе гру, Міша! Біжи, Назар! Дай йому! Хороший удар! Скорне активніше, там дивися, ті м'ячі літають. Де ти б'єш? Швидше, куди ти забігаєш, нападаєш чи ні? Біжи назад, алло! Чорний, потримайте м'яч, не спішай!
Дай,
Замечай. Дима, борешся перший. Блядь! Дякую!
Здорово! Хороше було. Але нікого немає. А не викидайся, акуратно тут. Добре, Дім. Руби! Давай, Діма, дожинеш, Дім. Раз за мать. Блядь! Та підгазуй тут, блядь! Єдя! Та, блядь, руками грай! Сука, руками грай, блядь! А вони не травлять, ви дуже травите, забивайте. Єня, давай. Вони забирають руками, не Давай, Міша, не кричи. Міша, не кричи. Біжи до кінця, м'яч не вийшов. Розказуєш один другий. Кумивиця виб'є, блядь. Біжи до кінця. Руки поклав, все, блядь. Це не фінальні сусколи. Як вона у пітоболі Гальчинівська, блядь? Віддай йому, Міша, та не так, Міша, ти за гравцем. Дай! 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 Дай
Ти засікав? Камера пише, скільки там зустріч? Куди він пише? Я дві. Голова тут. Люди, тільки встав чи? Люблю вас, хто не любить. Маря. Хоча й лишиться як він. Бердай? Бердай, бля. Чорний не встигне за мною. Бердай! Бердай, да, ще. Тут не поміняється місцями. Вася, давай поміняй! Вася зараз заб'є. Мова! Це з Вася. Дима, давай! Добре, я грамот. Все. Внутрі може там жити? Так. Ну, ти книжки так? Грамот, я думаю, я не заведу там команду. Грамот не надо. Ні. Ні, не травму мав. А, але зрало. Весело. Зрало. Так, його ти мало не бачив. Тобі то ладно, ти мало не бачив. Ти казав, я коментатор на спецку слухав, що казав, що він теж буде так. Він не був готовий на всі сто, але вийшов. Дай йому, Вася. Василь, там є пас! Василь! Шукай Бердаєв. Дай йому одне. Да, Дима. Куда ты мяч там? Не сиди. Давай. Да, Диме. Хороший край. Ви, Бердай. Сидай. Назад бежим, Миша. Что ты пас? Це мене промажити. Зараз є вони зараз.
копати гавно? Не знаю, в мене знайомі він так це буде. Говорить, що фанат не буде. Довірний, довірний. Смішу на ключ. Давай, давай, давай!
Добре, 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 Завод
Зараз на нашому. Я заміна! Зараз трошки ближче. Назі! Давай, вище! Назад, Мар'ян, Лорис, що ви стали? Третина йде, дальнього варто. Пашуй райки. До нього! Назад! Побегай давай! Кто такой? Вышли! Давай!
По військовому. Давай, чи секундар ліхто, блядь, додому. Дружку, бей, Андрюш! Скажи, чого, блин.
Спалиться.
Зона тебе була свобідна. Дим, там був. Дим! Yeah.
на пліг. Ти Дай мешай его, бей в нього, блядь!
зробиш команди, чекай. Так, так, так. Так, так. Wow.